Ось, але внутрішнє утеплення, ось тут мінеральною ватою, ні, цього не може бути, тому що, о, блін. Тому що ви не зможете гарно герметизувати це, а внутрішнє утеплення приводить до того, що зона конденсації ось цього місця буде ось тут. І ваша мінвата, вона буде відсиривати. Тобто, якщо це, наприклад, приміщення постійного проживання, то це проблеми будуть. Грибки, токсини і так далі. Якщо у вас, наприклад, пічне опалення і оздоблення парапроникне, в мене був такий досвід, що я вскривав стіни такого будинку, цегляний будинок, внутрішнє утеплення 50 мм мінеральна вата, і було оббите ДВП. Тобто пароізоляції не було. Але мінвата, вона була ще така радянська, тобто вона дуже колюча, дуже вонюча, і всі ці токсини, вони були в цій хаті. Тому для мене це дуже дивне рішення було. Ось, але люди, коли не знають, як це працює, іноді це використовували. І проблем з цією стіною не було. А чому не було? Тому що виходило так, що там було старе опалення, дуже низьке КПД, і от ця мінвата, вона дуже гарно прогрівалася. А коли вона прогрівається, то та волога, котра там може накопичуватися, вона скрізь ДВП виходила і висушувалась. Все, і воно працювало. Була би більше товщина мінвати, так? Або туди б наклеїли якісь вінілові обої, то в цій мінваті був би вже басейн. Розумієте? А так вийшло, що помилка на помилку, і воно одне одного компенсувало. Тобто з точки зору утеплення так утеплялося, проблем не було, але з точки зору екології це жах виходить. Тому що люди дихали оцими токсинами цієї мінвати. Тому балки так, мінвата внутрішні.